Добрий вечір, дорогі друзі, добрий вечір, дорогі колеги. Дякую, що завітали в нашу подію. Купив білети на цей вечір, ви допомагаєте нам спасати дітей. Наш благотворительний фонд «Об'єднання мирових культур» проводить дуже багато мероприятий культурного характеру, образовательного характеру, для того, щоб ми на них могли зібрати средства і допомагати таким кардіологічним центрам. Нема в Києві театру кабаре, немає місця, куди ми можемо прийти, побачити оцей, оцей стиль. Я зробив би багато зусиль, щоб це відбулося. Я думаю, що рано чи пізно, може не так швидко, але ми це зробимо.